Ця п'ятиповерхівка знаходиться по вулиці Застафонській, 14. З грудня 2017 року об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Голова ОСББ розповідає, проблеми з дахом почались близько 2 років тому. Тоді ж його визнали аварійним. Текут всі квартири 5-х етажів. То есть максимально вот такое, минимально просто люди ставят тазики, но вы сами понимаете, что со временем это только хуже, хуже и хуже. То есть вот такого 2 года назад еще не было, тут просто капал. Квартира на 5-му поверсі постраждала найбільше. Її господарі не витримали таких умов і переїхали жити в інший будинок. В одній з кімнат пліснява та грибок повністю пошкодили стіни. Така ж ситуація і на кухні. Мешканці будинку розповідають, під час дощу вода тече навіть з люстри. Здесь живет женщина, ну точнее как, квартира ее, но живет она не здесь, потому что условия, вы сами видите, какие. Ну, сейчас она на работе, не смогла, к сожалению, прийти, поэтому дала возможность попасть в квартиру. А це квартира на 4-му поверсі. Галина проживає тут вже більше 20 років. Жінка каже, з подібною проблемою зіткнулася їхня родина. Вони взагалі нещодавно зробили у квартирі ремонт. Проблем как бы не было до последних 3 лет, наверное. Потому что 3 года вот у нас вот такая проблема. Начала течь везде. Сделали как раз ремонт вовремя. Обои – это не я обои отдираю. Они сами вот это вот постепенно отходят. По откосам, получается, видите тоже, что начала вода течь прямо по жалюзям. Я проснулась из-за того, что капает по подоконнику. Жінка скаржиться, на стінах також з'явився грибок. Віднедавна тече і стеля, відклеюються шпалери і на кухні. Від постійної вогкості у квартирі родина не встигає боротися із захворюваннями. Жінка боїться, що це триватиме і далі, доки їм не відремонтують дах. Потому что это уже крик души, у нас уже наболело это все. Это неправильно. В квартире пахнет сыростью, появился грибок. Вот. Я не могу привезти внучку сюда, потому что она мне побудет 2-3 дня. Она уезжает с насморком, с кашлем. Вот. Я уже стала искать это все, спрашивать, связано это с вот этим, что происходит. Говорю, да, я сама не болела столько, я сама спортсменка, я вообще... Сейчас у меня простуда. Крім того, представники комунальних служб навіть намагалися знайти інші причини, чому у квартирі Галини мокрі стіни. Приходили мастера, смотрели. Сначала говорят, это вы поставили пластиковые окна, поэтому у вас такое. Вот. Потом сказали, что значит где-то белье сушите, у вас такое. Каждый раз какие-то отговорки. То есть наша вина, ваші проблеми, ми нічого робити не будемо. Та мешканці п'ятиповерхівки кажуть, вже протягом 2 років звертаються до комунальних служб і профільного департаменту з проханням відремонтувати дах, але у відповідь чують лише обіцянки. За свої кошти проводити ремонт вже не хочуть, адже у першу чергу це марно. До того ж на будматеріали потрібна чимала сума. Сами люди, каждый над своей квартирой, зачем ждать, делали, пытались взаиморасчетом делать, то есть кто-то взаиморасчетом, кто-то за свои деньги полностью. Обращались мы везде, то есть у нас письма с 2016 года и к товарищу мэру, и в департамент ЖКХ, и в наше место, то есть одни отговорки, обещания. Викликали майстрів і керуючої компанії, яка обслуговує їхній будинок. Вчера буквально с Авикона приезжал мастер, смотрел, ливневка получается, или как она называется, правильно, я не знаю. Значит, вся дырявая. Вот я выходила на улицу, весь дом сухой, торец, а вот так вот идет вода, течет прямо по стене. Вот. И сказал, что дыры, соответственно, есть, рубируют, никуда не годится. Після кількох звернень комунальники пообіцяли вжити заходи, але пройшло вже 2 роки, а місцеві так і не побачили обіцяний відремонтований дах. Нам обещали, так как мы не успели на капитальный ремонт 2017 года, нам обещали сделать проведення поточного ремонту. Частковий ремонт покрівлі, ремонт міжбочних швів, часткову заміну інженерних мереж, ремонт примикання цоколю і вимощення. Тобто ніяких цих робот зроблено не було. Представники департаменту з управління житлово-комунальним господарством кажуть, будинку по вулиці Застафонській, 14 немає у списку на проведення капітального ремонту покрівлі. Для того, щоб стати у чергу, голові ОСББ необхідно надати відповідні документи. Мы выезжали, было комиссионное обследование, посмотрели, какое состояние там кровли, что протекает. Согласно порядка,
по включению домов ОСББ в план капитального ремонта председатель ОСББ должен обратиться в кабинет номер 1 нашего департамента, отдел по работе с ОСББ, о включении этого дома в план капитального ремонта, предоставить соответствующие документы, акт обследования, кошториса на проведение ремонтных работ. Провести поточний ремонт покрівлі департамент також не може. Цим повинна займатися керуюча компанія, у даному випадку «Авікон». Кроме того, хочу отметить, что на сегодняшний день ОСББ заключен договор с управляющей компанией, которая может и должна провести текущий ремонт этого здания. И для устранения ситуации, которая сейчас самые кричащие, жители дома, также председатель может обратиться в управляющую компанию, чтобы выполнить работы по текущему ремонту. Поки буде черга по капітальному. За попередніми підрахунками, на проведення капітального ремонту покрівлі необхідно щонайменше 1 мільйон гривень.